Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Запрошу вас до австрійського Гохфільцена, де у нас триває чемпіонат світу. Як завжди, сонячна, суха погода тут у Австрії. Сьогодні хороші погодні умови для проведення двох гонок. Нагадаю, що сьогодні дві гонки переслідування. Спочатку у жінок на 10 кілометрів, потім на 12,5 кілометрів у чоловіків. О 15.45 за київським часом розпочнеться друга гонка. І о 11.30 за київським часом розпочнуться, власне, перегони у жінок. Нагадаю, що два дні тому Габріела Колукалова виграла перше золото для себе в особистій гонці на чемпіонаті світу. Не стримувала сліз Габріела Колукалова, тому що в дуже важкій боротьбі далася ця золота нагорода. На останньому колі буквально викладалася на усі 100%. Колукалова, задля того, щоб втримати ту перевагу, якою володіла, вона вигравала порядка 10 секунд у Лаури Дельмар. Відстань скорочувалася щоразу, але 4 секунди у підсумку залишилося переваги у Габріели Колукалової, і вона в підсумку стала чемпіонкою світу в спринтерській гонці. На ваших екранах якраз профіль траси у Гохфільцені. Нагадаю, що тут насамперед відзначаємо важкий підйом перед стрільбищем, після якого одразу крутий спуск, ну і вихід на біатлонний стадіон. Сьогодні стрільба матиме величезне значення, як завжди в подібних гонках, як у мас-старті, так і в гонці переслідування. Тобто у дисциплінах з чотирма вогневими рубежами якраз якість і швидкість стрільби матимуть, напевне, найголовніше значення. А золота призерка на ваших екранах Габріела Колукалова, у неї була перемога у естафетній гонці, а в особистій гонці це перше звиття. Лаура Дельмар, яка вже була чемпіонкою світу, і, до речі, стала чемпіонкою світу якраз у гонці переслідування минулоріч у Голмен Колоні, посіла друге місце, 4 секунди сьогодні програватиме на старті. І Анаїс Шевальє на ваших екранах, напевне, головна несподіванка позавчорашньої гонки. Молода спортсменка із Франції, яка, до речі, сьогодні святкує свій 24-й день народження. Приєднуємося, я думаю, до привітань на адресу цієї французької біатлоністки, яка зуміла показати третій результат і вперше в своїй кар'єрі піднятися на п'єдестал пошани в рамках чемпіонату світу. А до цього в неї були дві нагороди. Дві нагороди срібного гатунку і одне золото. Нагадаю, що найкраще вона виступила в Нове місто на Мораві, де вона стала першою у гонці переслідування, і друге місце в неї було у спринтерській гонці, плюс друге місце в індивідуальній гонці в Ангольц-Антерселі. Як бачу, Анаїс Шевальє у цьому сезоні демонструє серйозний прогрес, і, як на мене, на другій ролі засунула Анаїс Бескон, Жустін Браза, Селії Еманьє і інших французьких біатлоністок, і, як на мене, є другим номером зараз у французькій команді слідом за багаторазовою чемпіонкою світу Марі Дорен Абер. До речі, Марі Дорен Абер була неподалік п'єдесталу пошани, вона фінішувала сьомою. Нагадаю, що в Дорен Абер було одне штрафне коло, ну і підсумку лише сьомий результат продемонструвала ця 30-річна французька біатлоністка. Хто потрапив також у квіти, це Ліза Вітоці, яка мала можливість не просто покращити свій персонал бест, але піднявся на п'єдестал пошани. Буквально 0,2 секунд не вистачило Лізі Вітоці. Вона свій персонал бест покращила, посівши четверте місце, але, звичайно ж, хотілося б більше 22-річній спортсменці із Апенін, але підсумку вдовольнилося лише дерев'яною нагородою. Хоча сьогодні хороші шанси у Лізі Вітоці, враховуючи те, що зазвичай вона в порівнянні із спринтерськими гонками має прогрес. На останньому чемпіонаті світу 20-те місце в неї було на старті гонки переслідування, 13-ї фінішувала. Нове місто на Мораві в цьому сезоні була 38-ю, стала 14-ю у гонці переслідування. У Поклюці була 35-ю, стала 22-ю. У Рупольдінгу була 27-ю після спринту, стала 10-ю у пресюді. І тут у Гохфільсені подивимося, який результат буде у Лізи Вітоці. Ну, якщо додасть місцях, то одразу автоматично потрапить на п'єдестал пошани. На ваших екранах ця молода італійська спортсменка, яка у цьому сезоні так високо ще не забиралася. Нагадаю, що найкраще ще досягне до цього. В неї було 10-те місце на етапі Кубка світу. І в Рупольдінгу вона посіла якраз 10-ту позицію у гонці переслідування. П'ятою стала і співвітчизниця Федеріка Санфіліппо, яка 7 секунд програла Вітоці і 32 секунди відповідно Габріелі Колукаловій. Федеріка Санфіліппо
має срібну нагороду у своєму активі. Вона на Кубку світу в Естерсунді у спринтерській гонці посіла друге місце і стала головною несподіванкою з того першого етапу цього сезону. Ну і шостою спортсменкою, яка потрапила до квіткової церемонії, стала Ванесса Гінс. Молода 24-річна німецька спортсменка, яка з двома нулями відпрацювала у спринті, але швидкість була не найкраща. І підсумку 38 секунд відставання від Габріела Коукави. Коукава і Дальмар вже вийшли на трасу. Далі Шевальє, Вітоце, Сан-Філіппо, Гінс, Дорен Абер і олімпійська чемпіонка як Ванкувера, так і Сочі у спринтерській гонці Анастасія Кузьміна, яка тут на чемпіонаті світу була лише восьма. Ну і відзначаємо нашу юну ластівку Анастасію Меркушину, яка стала десятою, встановила свій новий персонал бест. Але при цьому відзначимо, що Анастасія Меркушина сказала, що є ще де додавати, і вона відчуває в собі запас сил для того, щоб покращити ось ці позиції. Десяте місце, як для молодої спортсменки, нагадаю, Анастасії Меркушині лише 22 роки. Це просто феноменальний показник, але триматиму кулаки за неї сьогодні. І сподіваємося, що їй навіть це вдасться перевершити і підкорити нову вершину для себе. Хто ще сьогодні братиме участь у цих перегонах у складі української команди? 22-й номер у Юлії Джими. А зараз вона вирушить на трасу. І 34-й номер у нашого капітана у Олени Підрушної, в якої не вдалася Лешка. Було два промахи, виправила ситуацію на останніх двох колах і на сійці, але не вдалося високо піднятися Олені Підручній, і підсумку фінішувала лише 34-ю. Фіалко Харватова виходить зараз на трасу. До речі, дивлюся, що нашої Олени Підручної сьогодні немає. І ось це перша несподіванка. А схоже, сьогодні ми будемо без капітана. Принаймні, у стартовому полотні на стартовій лінії Олену Підручну я особисто не побачу. Ну що ж, тим часом наближаються лідери до першої контрольної позначки. Габріела Коукалова і Лаура Дальмар йдуть у парі. Вдалося дуже швидко наздогнати свою суперницю. Відіграти 4 секунди відставання. Лаура Дальмар, як сказала Габріела Коукалова, може бігти як кінь по трасі. І нагадаю, феноменальне останнє коло вийшло у Лаури Дальмайер. Вона в заочній боротьбі з Габріелою Коукаловою виграла порядка 6,5 секунд. Але, тим не менш, гандикап, яким володіла Габріела Коукалова, був достатнім для того, щоб зберегти для себе золоту нагороду. Габріела Коукалова на наших екранах зараз наближається до позначки 1,2 кілометри. В неї за спиною одразу йде Лаура Дальмайер. Відзначали обидві спортсменки, що в хорошому стані сніговий килим тут у Гохфільсені. Природній сніг, ніяких проблем у Австрії зазвичай немає. І тут в Південному Тіролі організатори не мали ніяких проблем для того, щоб привести до ладу якість з цього снігового килиму. Ну і давайте звернемо увагу, що пізні стартові номери, як у чоловічій, так і в жіночій гонці, не лише не втрачали, але навіть мали заочну таку стратегічну перевагу, знаючи результати суперників. І при цьому демонстрували високий результат. Пригадайте, що Габріела Коукалова там мала один із пізніх стартових номерів. Так само, як і Тіріл Егов, яка взагалі стартувала останньою. І обидві спортсменки були у групі лідерів у спринтерській гонці. Те саме стосується чоловіків, де Йоганнес Бьо дарував інтригу буквально до останньої миті гонки. І 0,7 секунди програв у підсумку Йоганнес Бьо показнику на свого суперника Бенедікта Доля, який вперше в кар'єрі не лише на чемпіонаті світу, але якщо брати до уваги навіть етапи Кубка світу, піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Зараз Настя Меркушина втратила три позиції. На 13-му місці у нас Настя Меркушина. 56 секунд відставання. Селія Еманьє, Тіріл Егов, про яку ми згадували, і Селіна Гаспарін, срібна призерка Олімпійських ігор у спринті 2014 року, випередили нашу Анастасію Меркушину і відповідно посідають місця 10, 11 і 12. Настя Меркушина, нагадаю, йде 13-ю, за спиною тримаючи Анну Магнусон із Швеції, двох росіянок Тетяну Акіму та Ірину Услугіну. Чергова контрольна позначка 1,6 кілометри. Коукалова, Дальмайер, Шевальє, Вітовці і Сан-Філіппо у парі працюють. Я переконаний, що перед цією гонкою відпрацьовували тактику, принаймні, на перше коло. Італійські спортсменки, які у стартовому протоколі були поблизу і, в принципі, мали хороші шанси
як мінімум, поміркувати над тим, як проходити за перше коло. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Я перепрошую, трошки не згадав з часом, коли потрібно було піти на рекламу. Це моя провина. Перепрошую вболівальників. Лаура Дальмар щойно відстрілялася. У Лаури Дальмар один промах. Габріела Коукала двічі схибала. Натомість є шанс у Анаї Шевале. Шевале стріляє точно, і Шевале стає лідером цієї конки. Тим часом Анастасія Меркушина приходить на вогневий рубіж. Меркушина на даний момент 17-та. Вона програє хвилину 0-5. Точно стріляє Настя Меркушина. Меркушина зараз покращить свою позицію. І паралельно Юлія Джима зараз працюватиме на вогневому рубежі. У Джима також ідеальний показник. І обидві українські спортсменки зараз покращать свої позиції. Тим часом трійка лідерів у нас Дальмар, Шевальє і Макарайнен. Відзначаємо Макарайнен, яка піднімається з 12-ї на 3-ю позицію. Відстрілялася довго. Кальса Макарайн 35 секунд використала, але при цьому вдалося чисто відпрацювати. Настя Меркушина 9-та, 14-та Юлія Джима. 26 секунд витратила Настя Меркушина і 31 секунду, відповідно, Юлія Джима. Ось такі показники у української команди після першого вогневого рубежу. Нагадаю, що Олена Підрушна сьогодні на старт цієї гонки не вийшла. Ну, невеликі перспективи були медальні у Олени Підрушної, враховуючи її стартову 34-ту позицію. Тому, напевно, було вирішено трошки поберегти нашу спортсменку. Відчувалося, що в не найкращому на тонусі і під час змішаної естафети, і під час спринтерської гонки. А це проблеми технічного характеру, які виникли у Габріели Коукали. Там змушена була використовувати резервні патрони Габріела Коукалова. І через це втратила, до речі, чимало секунд. Габріела Коукалова зараз на 13-й позиції за 56 секунд відпрацювала. Про два штрафні кола навіть не варто говорити. Тут сам факт того, що 56 секунд витратила Габріела Коукалова на вогневий рубіж. Факт, який, звичайно ж, гнітить вболівальників чеської біатлоністки. Лаура Дальмар у нас стає лідером сьогоднішніх перегонів. Там мала солідну перевагу над Анаї Шевальєю. Сказав, що цілком можливо, що Шевальє очолить перегони, але ні, Дальмайер накрутила штрафне коло і зуміла вийти раніше, аніж Анаїс Шевальє. Але тим не менш, зараз буквально 7 секунд між цими двома спортсменками. Анаїс Шевальє зараз у хорошій формі. Нагадаю, вона стала срібною призеркою у змішаній естафеті, бронзовою призеркою тут у спринті. І сьогодні хороші перспективи має Анаїс Шевальє, яка, до речі, також вдало виступає у персьютах. Кайса Макарайнен зараз на 3-й позиції разом із Селією Емоніє. Обидві спортсменки, до речі, мають хорошу потенційну швидкість. Обидві спортсменки входять до шістки найкращих за середньостатистичним показником. Ну, Кайса Макаран взагалі абсолютно найкраща. Емоніє там на 3-4 позиції приблизно перебуває. Поруч із Дальмайер і Коукалови. Анаїс Шевальє, сьогоднішня іменинниця. 11 секунд зараз програє Дальмайер, тобто Дальмайер фактично вдвічі збільшила свою перевагу, якою володіла після першого вогневого рубежу. Чекаємо зараз нашу Настю Меркушину. Нагадаю, вона була 9-ю після вогневого рубежу і програвала 34 секунди. Зараз втратила кілька позицій Настя Меркушина. Вже 10 спортсменок перетнули контрольну позначку. Ось на дальньому плані Настя Меркушина, до якої під'їжджає вже Юлія Жима. 12-те місце у Меркушиної, у Джими 14-та позиція. А, до речі, тут олімпійська чемпіонка Дар'я Домричева за спиною. І дві росіянки Ірина Услугіна, яка йде 13-ю і 16-й спортсмен на даний момент на цій контрольній позиції. Це Ірина Старий. Кирил Егов 17-та, Ліза Гаузер 18-та, Доротея Вірер 19-та. Жустін Бреза 20-та. Та, як бачимо, дуже серйозний такий пелотон організувався за спиною у Насті Меркушиної і у Юлії Джима. Позначка 3,6 кілометри. Лаура Дальмайер залишається лідером. Анаїс Шевальє, яку вже фактично наздогнали Кайса Макарайн і Селія Емоніє, відігравши 20 секунд, які були після вогневого рубежу. Зараз між ними лише 3 секунди. Макарайн і Емоніє – це супердинаміти, суперракети за швидкісними показниками. І
Шавальє, звичайно ж, важко конкурувати у цьому плані з своїми суперницями. Її чеснота, її козир – це робота на вогневому рубежі. До другого якраз вогневого рубежу зараз під'їжджають спортсменки. Наша Юлія Джима надолужила. Джима зараз піднялася вже на 11 місце. Настя Маркушина, на жаль, втратила ще 4 позиції. 16 позиція зараз у Насті Маркушиної. 42 секунди, але цілком зрозуміла тактика Насті Маркушиної на сьогоднішню гонку. Як мінімум на стартових колах вона в поміркованому темпі йде, намагаючись сфокусуватися на роботі на вогневому рубежі. І вже після вогневих рубежів, після останніх, напевно, вогневих рубежів, після третьої-четвертої стрільби, буде демонструвати свою максимальну швидкість. А сказала Настя Маркушина, що почувала себе важкувато на трасі у спринтерській гонці, але тим не менш це не завадило їй стати 10-ю у тих перегонах. Лаура Дельмайер першою проходить і першою розпочинає стрільбу. На її Шевалє зберегла за собою другу позицію, але на спині вже були Кася Макарайн і Селія Еманія. Дельмайер не залишає шанси своїм конкуренткам. Дельмайер залишається лідером на даний момент. І тим часом Юлія Джима і Настя Маркушина прийшли на вогневий рубіж. Шевалє також стріляє точно. Поки що жодного промаху не було на вогневому рубежі. Ось перший у Селії Еманіє і у Ванеси Гінс. Настенька точно стріляє, Настя Маркушина з нулем. Йде і після другого вогневого рубежу, знову ж таки буде в неї прогрес за місцями. У Юлії Джими також нуль. Юлія Джима повільнішою була на вогневому рубежі, аніж Настя Маркушина. Але найголовніше, що вдалося закрити усі 5 мішеней. Чекаємо зараз наприкінці першого десятку українських спортсменок. А Настя Маркушина 8-ма. Юлія Джима 10-та. 33,6 секунди програє Настя Маркушина, 37,2 Юлія Джима. Ну, знаючи про швидкості українок, я думаю, що Джима повинна наздогнати Маркушину. Між ними буквально 3,5 секунди. І, до речі, між ними Дар'я Домрачева, олімпійська чемпіонка, яка на даний момент 2-0 має у своєму активі. У Домрачеви були хороші шанси у спринтерській гонці, але завалила вона сіку. 3 промахи були на останньому вогневому рубежі. І підсумку Дар'я Домрачева фінішувала лише 27-ю. Зараз олімпійська чемпіонка піднімається з 27-го місця на 9-ту позицію. Нагадаю, що Дар'я Домрачева – це чинна олімпійська чемпіонка, яка виграла в Сочі 2014 року. Габріела Коукалова повертає також у втрачені позиції. Коукалова зараз повертається до переліку 10 найкращих. Після невдачі на першому вогневому рубежі, коли за 35 секунд відстрілявшись, 2 промахи було у Габріела Коукалова. Зараз у неї 0 і на 7-й позиції йде Габріела Коукалова. Лаура Дельмайер – лідер. На другій позиції Шевальє, Макарайнен йде третьою. У Шевальє і Макарайнен 2-0. 2-0 також провідних спортсменів у Насті Маркушини, у Дар'ї Домрачі, у Юлії Джими, Ірини Старих і Паволіни Фіалкової та Теї Григорін. Це якщо брати до уваги топ-20 на даний момент. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. До контрольної позначки вже на третьому колі наближаються переслідувачі Лаури Дельмайер. Дельмайер 14 секунд виграє на даний момент у Анаї Шевальє. І знову ж таки Шевальє швидко наздогнала Кайса Макарайна, яка програвала після вогневого рубежу 9 секунд французькій біатлоністці. Юлія Джима, як і прогнозувалося, не лише наздогнала, але й обігнала зараз Настю Маркушину. За спиною у Насті Маркушиної заслужена епатлоністка з Росії Ірина Старих, яка йде на 12-й позиції. Зараз, як бачимо, вже випередила Настю Маркушину. Ну, важкувато виглядає Настя Маркушина на трасі. Немає тієї свіжості, яку б хотілося побачити, але найголовніше, що складається на даний момент із роботою на вогневих рубежах. Але попереду 2 сійки. Сергій Семенов ще перед початком чемпіонату світу зазначав, що якраз стійки будуть найпідступнішим місцем для усіх учасників. Ну і сам Сергій Семенов зайвий раз у цьому переконався, напевне, після вчорашньої спринтерської гонки, де він був серед лідерів після першого вогневого рубежу, але провалив стрільбу стоячи. 3 промахи у підсумку було у Сергія Семенова і крах надій щодо потрапляння не лише на п'єдестал пошани, але й до квіткової церемонії. А Дельмайер, Коукалова. Коукалова вже на другій позиції. Нагадаю, вона була спочатку 7-ї після вогневого рубежу, на попередній контрольній позначці 5-ю. Зараз Габріела Коукалова, що
демонструє, що в ідеальній відмінній формі перебуває. Габріела Коукала вийшла вже на другу позицію, випереджаючи фінську ракету Кайтса Макаренен. А багаторазова чемпіонка світу Дорена Берр на четвертій позиції. Шевальє вже відтиснула на п'яте місце. Федеріка Санфіліппо шоста. А, до речі, Ліза Вітоце з двома промахами лише на 16-й позиції. Володарка дерев'яної нагороди, володарка четвертого місця у спринтерській гонці. І сьогодні особливих шансів Ліза Вітоце на високий результат. На медалі, я думаю, вже немає. Анастасія Кузьмина, до речі, неподалік, сьоме місце у олімпійської чемпіонки. Навіть же на шосту позицію перебралася, обігнавши Федеріко Санфіліппо. Ну що ж, вогневий рубіж номер 3. Лаура Дальмар на стрільбі стоячи. В цьому сезоні у Лаури Дальмар на стійці 84% влучання. У Габріела Коукалої 82%. Відклала третій постріл у нас Лаура Дальмар. Зробила перепочинок, перевела подих і закрила таки усі мішені. Юлія Джима і Настя Меркушина вже з'явилися на вогневому рубежі. Два промахи, на жаль, у Юлії Джими. Натомість Настя Меркушина ідеально точно. Три чисті вогневі рубежі у Насті Меркушина. І Меркушина знову ж таки зараз буде у групі лідерів. Чекаємо на показник Насті Меркушиної вже при виході з біатлонного стадіону. Юлія Джима, на жаль, пішла на два штрафні кола. Зараз крутить додаткові 300 метрів дистанції. Настя Меркушина п'ята. Настя Меркушина 32 секунди програє Лаурі Дальмар. І на даний момент п'єдестал пошани на відстані лише 11 секунд. Але там Дар'я Домричева. Уся еліта перед Настею Меркушиною. Зверніть увагу, у якому почеці йде Настя Меркушина. Дальмаєр, Макаренен, Домричева, Коукалова і Меркушина. Я думаю, ще рік тому навіть не мріялося, що наша молода спортсменка, яка мала височезні результати на етапах Кубка IBU на юніорському рівні, буде у такому дуже шанованому товаристві на рівні чемпіонату світу. П'яте місце у Насті Меркушиної. Ірина Старих йде шостою, Шевальє сьома, Шевальє мала один промах. А Шевальє з її швидкістю потрібно стріляти в нуль, залітуючи претендувати сьогодні на медаль. У Салії Маньє восьма позиція, Браза дев'ята, Дорен Берр десята. Зверніть увагу, чотири поспіль французькі біатлоністки з сьомого по десяте місце розташувалися. Далі дворазова олімпійська чемпіонка Анастасія Кузьміна. Юлія Джима у нас, яка накрутила два додаткові кола, змістилася, на жаль, аж на 14-те місце. І зараз програє хвилину і 10 секунд. Раніше програш складав лише пів хвилини. Тобто, як бачимо, 40 секунд програла Юлія Джима на вогневому рубежі. Лаура Дальмар у статусі одноосібного лідера. На неї були ставки букмекерів як на одного з найяскравіших фаворитів цієї гонки. Разом із Габріелою Коукалою. Ну, приблизно з півставні були коефіцієнти на перемогу Дальмаєр і Коукалою. Відзначали вміння кожної з них проходити гонки переслідування. Але сьогодні Габріела Коукалова поки що програє 28 секунд Лаурі Дальмаєр. Хоча шанс зберігається. Що таке 28 секунд? Це трошки більше, ніж одне штрафне коло. Стандартний показник за часом штрафного кола – це 22-23 секунди. У жінок, можливо, там 24-25 секунд. Тобто зараз Дальмаєр виграє одне штрафне коло у Габріела Коукалої і пів штрафного кола у Кайса Макаренен. Ну і трошки більше у Дар'ї Домричевої. 13 секунд було переваги над Кайсом Макаренен. Зараз подивимося на контрольні позначки, скільки секунд буде. Вже 10 секунд лише виграє Лаура Дальмаєр у Кайса Макаренен. На третій позиції Дар'я Домричева. Домричева скоротила відставання. Було 20,5 секунд. Зараз трохи менше 15 секунд програє Домричева. Коукало четверта. Ірина Старих, на жаль, обійшла нас, нашу Настю Меркушину. Меркушина тримається за спиною і у Старих, і у Шевальє. Зараз на восьмій позиції Настя Меркушина. 35 секунд програє українська біатлоністка. І чекаємо тут зараз нашу Юлію Джиму. Жустін Браза, Дорена Берр.
Це одна людина, а не як Зорян Шкіряк. Дві різні людини. 11-та Анастасія Кузьміна. Сюзен Данклі 12-те місце посідає. Ронгалдір і Джима. Ось Джима на дальньому плані. Тим часом вже до іншої контрольної позначки підійшла Лаура Дельмар. І дивимося на те, яку перевагу вона матиме над Кайсом Макарайном. Нагадаю, на попередній контрольній позначці було 9,9 секунди. Зараз фактично той самий інтервал залишився. Наша Юлія Джима, на жаль, втратила ще одну позицію і її обійшла. А зараз Доротея Вірер. Вірер була 15-ю, стала 12-ю. Натомість Юлія Джима була 14-ю і стала 15-ю. 400 метрів залишається до вогневого рубежу. Четвірка лідерів у нас незмінна. Невеличкі зміни відбулися лише у інтервалі між спортсменками. Дар'я Домрачева кілька секунд втратила. Було 15 секунд, зараз 17 секунд програє Дар'я Домрачева. Вдалося їй Габріелі Лаурі Дельмар трошки збільшити свою перевагу над суперницями. Настя Маркушина на 8-й позиції. Настя Маркушина 43 секунди зараз програє. Можливо, ще кілька секунд втратить перед вогневим рубежем, але найголовніше, як відпрацює Настя Маркушина безпосередньо на останній стійці. Лаура Дельмар у статусі одноосібного лідера приходить, але її перевага незначна. 10 секунд – це навіть менше, аніж вартість пів штрафного кола. Вже відчуває гарячий подих Кайса Макарайн за своєю спиною. Уся еліта зараз перед вашими очима. Дальмайер, Макарайн, Домрачева і Коукалова. Інтервали між пострілами порядка 4-5 секунд. Незвично високі, але тим не менш Лаурі Дельмар вдається закрити усі мішені. Макарайнен гибить, Макарайнен дає шанс іншим суперницям, зокрема Дар'ї Домрачевій. Домрачева зараз кинеться у бій разом із Габріелою Коукаловою. Саме ці три спортсменки разом з Лаурою Дельмар, схоже, між собою розіграють п'єдестал пошани цієї гонки. Наша Настя Маркушина боротиметься за квіткову церемонію. Ідеально 20-20 у Насті Маркушиної. Ще не єдина спортсменка, яка сьогодні має подібний результат, але ще подібні нулі також у активі Дар'ї Домрачевої. Це з провідної групи Юлія Джима прийшла на вогневий рубіж. У Насті Маркушини зараз подивимося, яка позиція. Приблизно 4-5 місце. П'ята позиція, вона лише 5 десяток програє Петлонісі із Росії Ірині Старих. Кайса Макарайн ще, правда, за спиною. І відставання у 4 секунди у Кайса Макарайна. Це дуже серйозна суперниця. Але лише 2 кілометри попереду. Є шанс поборотися, є шанс зачепитися за найдорожчі квіти у житті Насті Маркушиної. На даний момент на 5-й позиції йде українська спортсменка. І сподіваємося, що їй вдасться поборотися на останніх кілометрах із, ну, можливо, не така Кайса Макарайна, як Жустін Браза і Марія Дорена Бері, які також претендуватимуть сьогодні на 6-те місце. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Трійка лідерів у нас незмінна. Дальмар, Домрачева, Коукалова. Між ними інтервали невеликі. І, в принципі, можна поборотися кожній із спортсменок за покращення гатунку своєї медалі. Сьогодні саме ці три спортсменки, за ідеєю, повинні бути на п'єдесталі пошани, тому що Коукалова, четвертої біатлоністки, у Ірини Старих виграє 20 секунд. І зрозуміло, що навряд чи втратить цей гандикап на останніх 2 кілометрах. Лаура Дельмар вигравала 8,6 секунди у олімпійської чемпіонки Дар'ї Домрачевої. Підганяє зараз Лаура Дельмар. Дар'я Домрачева до контрольної позначки підходить. Як бачимо, що програє вона вже більше. Одну секунду зуміла накинути до своєї переваги. Лаура Дельмар, і за спиною вмикається Габі Коукалова. Габі бачить свою суперницю, бачить срібний облиск в спині Дар'ї Домрачевої, розуміє, що 5 секунд відіграти, і зможе вона до золота спринтерської гонки додати і сьогоднішню срібну нагороду. І цілком ймовірно, що на останніх 800 метрах дистанції ми побачимо безпосередню боротьбу за срібну нагороду. На жаль, Настя Маркушина нас програє боротьбу за квіткову церемонію, але при цьому Настя Маркушина йде на 8 позиції, майже солідний гандикап над 9-ю спортсменкою. Тобто сьогодні Настя Маркушина повинна покращити
своє попереднє досягнення і стати 8-ю біатлоністкою у гонці переслідування. А вона зараз виграє 16 секунд у Селії Еманьє. Еманьє має хорошу швидкість, але до фінішу залишається буквально 800 метрів. 400 метрів вже до фінішу залишається для лідерів. Габріела Коукалова фактично наздогнала Дар'ю Домричеву. Буквально якісь 3 секунди залишається між ними, але 400 метрів до фінішу. Нагадаю, що Дар'я Домричева фактично після дворічної паузи повертається після народження доньки Ксенії. Разом із своїм чоловіком, королем біатлону Уле Анером Бєрдалом, Ангольс Антерсельві, вони готувалися до цього чемпіонату світу. І зараз в непоганій формі Дар'я Домричева. І, як бачимо, не програє Габріелі Коукалі. Лаура Дельмар, чемпіонка світу персюту попереднього року у Голмен-Колні, ще одну золоту нагороду записує до свого активу. А Дар'я Домричева феєрично повертається з 4 нулями сьогодні. Дар'я Домричева з 27-ї позиції вискакує на друге місце і стає срібним призером гонки переслідування. Ну, а чому я її називаю королевою? Далеко не кожен спортсменці вдасться після такої тривалої паузи повернутися і бути серед лідерів і демонструвати ось такий прогрес на рівні чемпіонату світу, де усі найкращі і де ці найкращі демонструють свою найкращу форму. Епатлон рулить. Епатлон сьогодні на 4-му місці. Ірина Старих дерев'яну нагороду записує до свого активу. Жустін Браза, 5-та, 6-та Драна Бар, 7-та Кайса Макаранен. Ну і визначаємо нашу Настеньку Меркушину. Важкуватою вона була на трасі. Я думаю, що про це й говоритиме сама Настя Меркушина вже у флеш-інтерв'ю після закінчення цих перегонів. За швидкістю трошки поступалася лідерам, але найголовніше, що вдалося сконцентруватися на вогневому рубежі, і у нас і Меркушина стабільно, там порядка 24-25 секунд йшло на роботу на вогневому рубежі. Це одні з найкращих показників, я ще не маю аналітики перед очима, але мені здається, що Меркушина за швидкострільністю, за сумарною швидкострільністю на усіх 4 вогневих рубежах сьогодні була однією з найкращих. На жаль, зі стійкою у нас не склалося у іншої українки, у Юлії Джима, яка 2-0 мала після Лешки, але 4 промахи на 2 вогневих рубежах у стрільбі стоячи було у Юлії Джими. 23-ю вона була перед фінішною смугою, ну і 23-ю залишилася наша Юлія Джима. Непогані перспективи мала навіть боротися за призи, за квіти або ж за медалі Юлія Джима, якби вдалося поратися із стійкою. Це Ахіллесова п'ята, яка проявилася у цьому сезоні. Ну, чимало фахівців говорить про те, що потрібно звикнути Юлії Джимі стріляти на високому пульсі. На тій швидкості, на якій вона зараз спроможна проходити дистанцію. Додала суттєвого швидкості, але при цьому трошки втратила у якості роботи на вогневому рубежі. Але, я думаю, рано чи пізно вдасться це збалансувати. І, як на мене, проглядається серйозний потенціал у Юлії Джими вже в найближчі роки стати спортсменкою, яка реально може боротися за медалі чи не в кожній гонці. І на етапах Кубка світу, і на рівні Чемпіонату світу та Олімпійських ігор. Я думаю, це лише питання часу щодо стабілізації цієї стрільби. Лаура Дельмар, срібна призерка спринту і золота призерка гонки переслідування. Лаура Дельмар, яка мені чимось нагадує Магдалену Нойнер, також людина, яка не зациклюється суто на біатлоні, яка має різносторонні захоплення, любить подорожувати, підкорювати гори. Сказала Дельмар, що не уявляє собі, що змагатиметься там, умовно кажучи, до 35-40 років. І Лаура Дельмар сказала, що визначатиметься щодо свого майбутнього після Олімпійських ігор. Хоча Лаурі Дельмар на даний момент 23 роки, на Олімпійських іграх буде 24 роки. І самі розумієте, навіть близько не підійшла до якогось вже рубіконівського віку у біатлоні. Ну, вважається, що хороше поєднання досвіду і функціональних кондицій настає десь в 27-річному, 28-річному віці. Хоча якщо є талант, якщо є вироджена така спортивна генетика в плані функціональної витривалості, вміння концентруватися,
на вогневому рубежі, то приклади Лаури Дельмар, Магдалени Нойнер і інших відомих біатлоністів засвідчують, що можна демонструвати надзвичайно високі результати і в юному віці. Ну, те саме можна говорити і про нашу Настю Меркушину. Я вже кілька разів говорив, що хороша така спортивна генетика у Насті Меркушиної. А її батько Олег Меркушина, можливо, менше мав регалія, ніж мама Ірина Меркушина, але при цьому став відомим біатлонним тренером. Олег Меркушиний зараз постійно разом із своєю донькою і на етапах Кубка світу, і на чемпіонаті світу тут присутній Олег Меркушин. Ірина Меркушина зараз працює в Україні, тренуючи молодих спортсменів, але, звичайно ж, завжди дивиться усі перегони за участі своєї доньки і вболіває за нашу молоду українську надію. Ну, я скажу, що ще одна донька є у сім'ї Меркушиних, і цілком можливо, що через кілька років ми її побачимо на біатлонних трасах світу. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України «Для людей, як для себе». Ну що ж, вітаємо Лаура Дельмар, яка стала чемпіонкою світу. До олімпійського золота ще поки Лаура Дельмар не дісталася, але я думаю, що не за горами ця звитяга. І наступного року у П'єнчангу це буде один із головних фаворитів жіночих гонок. А Дар'я Домрищева сьогодні стала срібною призеркою, Габріела Ковакала, відповідно, бронзова призерка. У квітах старих Береза і Дорен Абер. Наша Настя Меркушина також свій моральний, я думаю, подіум сьогодні завоювала. Восьме місце у Насті Меркушиної. Як бачимо, підкорює біатлоні схили Настя Меркушина. І чергова вершина вже підкорна. На восьме місце підняла свій персонал бест. Українська молода спортсменка Юлія Джима, на жаль, не показала своїх оптимальних кондицій насамперед у роботі на стійці. І підсумку, ну, фактично, про своїх залишилася Юлія Джима. Стартувала 22-ю, фінішувала 23-ю. А давайте швиденько по аналітиці пробіжимося. На першому колі Тіріл Егов була найшвидшою, Доротея Вірер стала другою, Сюзан Данклі третя. Юлія Джима посіла 17-те місце за швидкістю, 6 секунд програвши лідеру. Настя Меркушина в поміркованому темпі проходила 57-ме місце. Це передостанній результат. Гірший лише у Лізи Вітоце, але це якраз цілком лягало в канву тактичного плану на цю гонку, який, схоже, обрала Анастасія Меркушина, сфокусувавшись насамперед на роботі на вогневих рубежах. На другому колі Ковакалова найшвидше, Домричева друга, Егов вже третя. Юлія Джима 14-та, цього разу 9,5 секунд вона програла. А, на жаль, Меркушина знову ж таки серед останніх. 55-те місце з 58 спортсменок, які сьогодні стартували. Не вийшли, нагадаю, на старт Олена Підрушна і Марі Лауканен. 24 секунди програли на колі Анастасія Меркушина. Третє коло. Цього разу Габріела Ковакалова найшвидше, Дорен Абер друга, Вірер третя. Наша Юлія Джима, до речі, вийшла на п'яту позицію на третьому колі за швидкістю, лише 6 секунд програвши Габріелі Ковакаловій. Настя Меркушина була 49-ю, 20,5 секунд програвши на колі. Четверте, передостаннє коло, Салія Яманіє найшвидше, Дорен Абер друга, Ковакалова третя, Егов четверта разом із Бразаї. А шостою стала Дар'я Домричева. Юлія Джима 10-та, але програла лише 3 секунди. Тобто, як бачимо, у Джими був потенціал для того, щоб надолужувати на останніх колах. І на третьому-четвертому колі серед лідерів йшла Юлія Джима за показником швидкості. Настя Меркушина 51-ша, 20 секунд програшу від показника лідера. І останнє, п'яте коло, Дорен Абер, яка боролася за квіти. І підсумку посіла 6-те місце, була найшвидшою. Браза, яка стала 5-ю. У фінішному протоколі показала другу швидкість. І Ева Пускарчикова із Чехії стала 3-ю на останньому колі. Наша Юлія Джима втратила в місцях. 17-та позиція у Юлії Джими. Але при цьому за секундами програла не так і багато, 7 секунд. Поступилася Юлія Джима від лідерського показника. Настя Меркушина намагалася прочатися на останньому колі. Найкращий її показник як за місцем, 39-й результат на колі, але програла знову ж таки порядка 19 секунд, 18,9. Ну і загальний час за швидкістю сьогодні найкращий. Як ви думаєте, у кого? Здивується, але найкращий час за швидкістю у Тіріл Егов. У Тіріл Егов, яка сьогодні у підсумку не потрапила навіть до двадцятки найсильніших. Тіріл Егов
була найшвидшою. На 0,3 вона випередила Жустін Бреза. Егов сьогодні посіла 30-те місце, тому що 6 промахів було у норвезької біатлоністки. Але оцей факт, що вона була сьогодні найшвидшою, я думаю, повинен тішити вболівальників норвезької біатлоністки. Бреза друга, Дорена Бар третя, наша Юлія Джима 9-й показник за швидкістю показала. І при цьому, до речі, програла не так і багато, 16,7 секунди. І дивимося на показник Насті Маркушиної. У неї 53-й результат, 1,5 хвилини на трасі програла Настя Маркушина. Є над чим працювати, є у чому додавати Насті Маркушиної, насамперед у швидкості безпосередньо на колах. І я обіцяв поговорити про Total Shooting Time, тобто про швидкострільність загальну. Настя Маркушина сьогодні третя за цим показником. У Дуні Здуч із Австрії перший показник. Вона на секунду швидше відстрілялася, ніж Пускарчикова, яка стала другою. І на 2 секунди, ніж Анастасія Маркушина, яка, відповідно, стала третьою. Як і прогнозувалося, Маркушина одна з найкращих. Ну, а Дар'я Домрачева, яка отримає привітання від тренерів, масажистів своєї команди. Дар'я Домрачева, яка сьогодні повертається зі срібною нагородою на чемпіонаті світу. Нагадаю, що Домрачева повернулася ще у другому триместрі, але це реально її найкращі здобутки. І це той рівень, на якому хотіла Дар'я Домрачева продемонструвати свої найкращі результати. Але на цьому, нагадаю, ще не крапка у наших сьогоднішніх трансляціях із Гоквільцена, тому що о 15:45 розпочнеться чоловіча гонка переслідування, де у нас також будуть перспективи щодо Сергія Семенова і Дмитра Підручного, насамперед я говорю, які пробилися до гонки переслідування. Ну і те саме стосується Олександра Жирного, який сьогодні також стартуватиме. Лаура Дальмар зберігає лідерство, відірвалася від Габріели Коукалої, тому що там фактично мінімальна дистанція була після спринтерської гонки. Кася Макаренен третя. Юлія Джима, до речі, на 11-й позиції. Це важливо, тому що, нагадаю, в тоталі 15 найсильніших вийдуть до мас-старту, і в Юлії Джими є шанс залишитися у 15-ті найсильніших. Ну що ж, ставлю на крапку, а 3 крапки. Нагадаю, що 15:40 пряма трансляція на UA1. Чоловічого персюту. Поки що дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.